28 червня, в День Конституції України у Черкасах, відбулось урочисте вручення обласної почесної відзнаки «Відмінник захисту України». Їх отримали 62 випускники шкіл Черкаської області. Серед них було і троє смілянських школярів. Вручав високі нагороди особисто начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. В урочистій обстановці відзнаку «Відмінник захисту України» отримав Єгор Козачик із Смілянської школи номер 3 колегіум. Предмет захисту України у нього викладав вчитель Олег Анатолійович Чуйко. Серед нагороджених Олексій Зайченко із Смілянської школи номер 7, його вчитель із предмету захисту України Рамазан Курбанович Таїбов. Також почесну відзнаку цьогоріч отримав Володимир Зосіч, учень Смілянської школи номер 11. Його вчителем-предметником із захисту України був Володимир Петрович Мовчан. Це нове покоління українців, діти, які знають ціну нашої свободи та незалежності, які на власні очі бачать приклади справжнього героїзму і гідності, зазначив начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець. Уточнимо, обласною почесною відзнаку «Відмінник захисту України» нагороджують учнів 10-11 класів закладів загальної середньої освіти, які за період навчання досягли найкращих результатів у вивченні предмету «Захист України». Відзнаку на Черкащині вручають ще з 2015 року. Щиро вітаємо і пишаємось нашими відмінниками захисту України 2023 року.